Привіт! Рада вас вітати на моєму творчому каналі. Сьогодні ми малюємо ось такий малюнок. І чому маки? Бо у нас день перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, ми відзначаємо 8 травня. Та у нас є День пам'яті та примирення, де маки у нас є символом, але не хотілося малювати просто маки, хотілося чогось яскравого, такого, щоб можна було відволіктися від сьогоденніх проблем. Тому я вам підготувала такий пейзаж, море, маки. Для цього вам потрібно, які всі ваші кольори синіх, зелених, червоних фарб або олівців. І давайте почнемо. Починаємо, як завжди, олівцем. Сьогодні такий складний пейзаж. Середину аркушу знайшли. Чуть вище провели лінію. Далі. Угорі тоненька лінія, рівна, максимально рівна, як виходить, буде небо. Далі трішки відступили, зробили ось такий витягнутий острів один, і його ось тут перекриває, і ось так нерівно виходить, то вже лінія на не потрібна. Ми її приблизно малювали. Далі ще зробимо собі, що тут дерево буде. Тут одне дерево. Тут ще кущик. І самі квіти маків. Знизу почнемо. Приблизно поки собі зробимо, як ото буде середина і чорна частина. Біля нас великі, а чим далі, тим вони будуть менші. І так їх приблизно домальовую. Так, і обов'язково рахуйте, скільки квіточок у вас буде. Це дуже важливо, теж у мене 5. І ще сюди хочу розкрити. І там десь вдалині один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, добре. І давайте ще декілька. Заповнити місце. Сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Добре. Все, переходимо до фарбування. Сьогодні важливо те, щоб якомога більше було відтінків кольорів різних. Почнемо з блакитного або ось такий. У мене блакитний. Бірюза з білим кольором, який я забула відкрити зараз. Так, відкриваємо білий.
І робимо такий світлий-світлий колір для неба. Може десь даже сірувати. Ось так зробимо. З гори починаємо ось так горизонтальними мазками, не доходячи поки що до лінії. Бо далі треба зробити к лінії горизонту, до лінії горизонту світліше. Білим починаємо розмивати, змішувати колір на папері. Підводимо лінію і починаємо змішувати. Можна зробити це на палітрі, два кольори. Потім розмити межі. Ось так виходить. Далі починаємо вже малювати море. Спочатку один якийсь колір. Підводимо лінію. І ось такими рухами починаємо все не повністю. Білі місця залишаємо. Акуратно профарбовувати. Не до кінця, до лінії не доходимо, там буде світліше. Далі починаємо додавати інші кольори. Вже у мене блакитний. Я тепер намагаюся перекрити білі місця цим блакитним кольором. Додаємо синій. Угорі трішечки. Ось так. Можна трішки зеленого холодного трішки додати. Ось такий. Але перекрити його блакитним. Бо щось дуже трішечки у нас тут світліше, тобто ми до блакитного білий додамо і більш світліший відтінок. Можна чітку лінію зробити, це не важливо. Ось так. Можна ще фіолетового трішечки. Все з цього боку, темні частини з цього боку. Далі білим треба зробити світліше доріжку від сонця, кого ми не бачимо, але воно є. Ось тут висвітлюємо мазочками маленькими, небагато, блакитним потім підправляємо, синім, зробили світліше. Далі, ось тут у нас теж буде світліші частинки. І світлим, там де білий ще залишився. Відправляємо. Трішечки темного. Ось так.
Відправляємо контур. Так. Далі. Далі у нас йде зелена частина, яка буде складатися з декількох кольорів. Унизу буде каміння у нас, воно буде чорного кольору. Ми поки його не чіпаємо, беремо темно-зелений смарагдовий колір і починаємо зафарбовувати, отак от притискаючи половину. Далі, те, що у нас у далині, воно таке бліде, тому беремо білий і зверху прибираємо той яскравий зелений. Далі додаємо по верхній частині яскраво жовтий, бо сонце у нас падає. Але його треба взяти яскраво жовтий і додати до нього білий колір. І цим блідим жовтим вже зробимо верхню частину, так щоб її було видно. Не повністю, так. І вже у нас видно, нижню частину ми підправили. Можна додати у тінь трішечки блакитного у нижній частині зі сторони, там де у нас буде листя, не з води, трішечки з синього додали. Далі переходимо на ці частинки і тут уже у нас буде яскраво зелений. Ось так. Починаємо все робити. Усю частину яскраво зеленим. Далі додаємо до нього смарагдовий. У верхній частині знову жовтий. Можна вже його не змішувати. І це буде як лінія. Заходимо трішки на синій. Це дерево більш таке жовте. Спочатку жовтий, потім вже трішечки яскраво-зеленого. І тепер беремо темно-зелений, але темно-зелений теплий у мене. Не смарагдовий, такий темно-зелений. Такий колір. І такий темний-темний я ним ось так закриваю усю частину. Саме робимо і з цією частиною. Трішки зробили, а верхня частина у нас жовта. І нижню смарагдову. Смарагдовий світлий у мене, темний, завжди темний колір у нижній частині. І додамо до нього блакитного.
поки що ось так. Далі треба заповнити зелень. Вона буде яскрава зелена з жовтим кольором. Трішечки замальовуємо те, що у нас там було, то не важливо. Потім все змішаємо, але не сильно заходимо. Поки так, залишаємо деякі світлі частинки. Далі у далині темно-зелений, який теплий, але темний такий. Ось тут. Робимо темну частину, обов'язково темну частину унизу. Чим більше відтінків зеленого, тим краще. І все інше перекриємо жовтий, заходячи на синій, на зелений, змішуємо, робимо таку яскраву палітру. Заходимо на зелений. Нижню частину не чіпаємо, максимально по верхній частині робимо. Притискаючи ось так, фактурку робимо, потім вже будемо деталі промальовувати. Поки підсихає, ще зробимо гілочку зелену ось тут. Різним зеленим, не повністю, ось так. Потім ще деталі промалюємо. Тепер темно-зеленим кольором намічаємо все, що у нас було зелене, щоб було видно. Лінії додамо. Лист такий витягнутий. Але світлу частину треба зробити білим. Червоним. Найсвітлішим. Помальовуємо пелюсточки, заходячи на зелений,
більш темним, що це рубіновий. Червоні кольори оці всі. Робимо маки. Спочатку можна все одним-двома кольорами. Гостий в мене червоний. І починаємо промальовувати об'єм, додавати темні кольори. І висвітлювати, поки не підсохло, білим пелюстечки. Якщо десь там погано видно, як там було, то можна зробити світліше. І жовтий. Додаємо жовтий обов'язково. Промальовуємо деталі. Середина буде темно-зелена. Там, де її видно. Ось так. А чорним кольором. Зараз я візьму чорний. Так, почекайте, ще отут унизу не зробила. Не зробили ми ось тут ще білі частини, підправляємо. Можна зробити рожевим, бо коли ще не розпустився, він може бути ось такого рожевого кольору. Можна додати трішки. Починаємо чорним кольором, акуратно тоненьким пензликом додамо ілочки. Каміння і нижню частину, ось так. Далі ось тут у нас дерево, промалюємо гілочки і ось тут трішки. Але щоб так сильно не видно було, ще раз зелений і трішечки прикриємо те, що ми намалювали. Ось так. Де інде виглядає. Чорним далі робимо середину мака.
Ось і все, наш малюнок готовий. Щоб потрапити до наступного відео, надсилай мені обов'язково свій результат на Instagram або Facebook. Усе необхідне ти знайдеш в описі під відео. Підписуйся на канал, став пальчик до гори та не забудь натиснути на дзвіночок, щоб знати, коли вийде наступне завдання. До нових зустрічей, нехай щастить! І все буде Україна!